Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події понеділка вже готові розповідати наші кореспонденти. На Дніпропетровщині рекордна кількість нових випадків коронавірусної хвороби – 847 за добу. Закрили майже 400 закладів Дніпропетровщини, які порушували правила карантину вихідного дня. Троє малюків згоріли у власному будинку. Пожежа сталася у селі Бикове Криничанського району. Майстер-шеф по-дніпровськи. Вихідними свою майстерність доводили кращі кондитери області. І тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині за минулу добу рекордна кількість нових випадків коронавірусу – 847, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. COVID діагностували в понад 400 жителів Дніпра та більш ніж у сотні жителів Кривого Рогу. Загалом на Дніпропетровщині понад 22 тисячі випадків COVID-19. Одужали більше ніж 9 тисяч людей. Після вихідних в Україні традиційний спад хвороби. За добу зафіксували трохи менше 10 тисяч нових випадків. Про це повідомили в МОЗ. Очільник відомства також захворів на COVID і розповів про перші результати свого шляху пацієнта. Нам дуже необхідно якомога швидше знайти рішення, як підписувати онлайн декларації сімейним лікарям. Я дав відповідне завдання своїм заступникам, щоб вони пропрацювали повністю це питання, і я впевнений, що ми знайдемо рішення. Або це буде онлайн-декларація, або якщо немає сімейного лікаря і не буде знайдено, відповідно, як підписувати онлайн-декларацію, то будь-який пацієнт, будь-який громадянин України повинен бути забезпечений медичною допомогою, повинен бути забезпечений медичним працівником. В області за останній тиждень кількість інфікованих зросла до 4 тисяч. Це удвічі більше, ніж минулого тижня. Майже щоденно, крім вихідних, реєстрували більше ніж 600 нових випадків коронавірусу. Спеціалісти Держпродспоживслужби разом з поліцією перевіряють заклади на протиепідемічні правила. Найчастіші порушення – недотримання дистанції, відсутність маркування та засобів індивідуального захисту як у працівників, так і відвідувачів закладів. Протягом вихідних з 14 по 15 листопада спеціалістами Держпродспоживслужби спільно з представниками Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області по Дніпропетровській області проведено 1544 перевірки суб'єктів господарювання щодо виконання протиепідемічних заходів, зокрема заходів, які передбачені карантином вихідного дня, і на 145 об'єктах були виявлені порушення. Поліціянти та Держпродспоживслужба закрили майже 400 закладів Дніпропетровщини, які порушували правила карантину вихідного дня. Більшість порушників – заклади торгівлі та побутового обслуговування. Рейдові бригади оштрафували 66 кафе і ресторанів, 13 розважальних та 6 спортивних закладів. Як відреагували городяни та бізнес на нові карантинні обмеження? Далі в сюжеті. Напівпорожні приміщення, обмежувальні стрічки, на столах у кафе стільці догори дригом. Так зустріли дніпрян у вихідні великі торговельні центри. Через карантин вихідного дня там могли працювати виключно продуктові магазини та аптеки. Заклади харчування крамарювали лише на виніс. На винос все. Неудобно немножко, тому що не можна посидіти. Ну, карантин. Натомість раділи кур'єри служб доставки. Клієнтів у кафе та піцеріях було мало, тому їхні замовлення збирали швидко. Я тільки почала і поки не можу сказати точно, у мене тільки перший заказ. Але я дивлюся, що дуже швидко все робиться і це мене радує. Рішення Кабміну про карантин вихідного дня бізнесу Дніпра не сподобалося. Підприємці говорять, саме в суботу та неділю отримують найбільше прибутків. У залежності від специфіки закладу – 40-60% щотижневого доходу. Але кожен заклад діяв на розсуд власника. Деякі, попри невдоволення, працювали за правилами. Не вагалися. Потім вже вирішили, що будемо працювати тільки на доставку, самовивіз. Ну, а для себе так спокійніше і для людей спокійніше. Але постанові Кабміну у Дніпрі підкорилися не всі. Кажуть, і досі оговтують
відмовляються від весняного карантину. Влада ж і пальцем не поворухнула, щоб допомогти бізнесу протриматися в період вимушеного простою. У ресторанів, кінотеатрів, театрів і інших магазинів головні розходи – це аренда, налоги, заробітна плата співробітників. Ні на аренду, ні на налоги, ні на заробітну плату не зроблено ніяких компенсацій. О чому ми взагалі говоримо? Зроблено якісь мінімальні рухи. Знехтували карантином вихідного дня і на деяких ринках Дніпра. З одного боку, виконували усі протиепідемічні правила при торгівлі продуктами і зовсім ігнорували заборону на крамарство одягом і взуттям. Дотримання обмежень інспектували поліція та співробітники Держпродспоживслужби. За вихідні провели понад сотню перевірок, склали 42 протоколи. Поліціянти фіксували порушення карантину вихідного дня, а фахівці Держпродспоживслужби пильнували за карантинними правилами. На ринках були, склали декілька протоколів по ринкам. Недотримання протиепідемічних закладів. Це там десь відсутні маски не були одягнені, відсутні антисептики. Самі ємності є, а антисептика вже закінчився. Найперше перевіряли ті заклади, які не мали права працювати на вихідних. Спортклуби, кафе, ресторани та непродовольчі магазини. За два дні в області склали майже 400 протоколів. Переважна більшість порушників карантину вихідного дня – заклади торгівлі та побутового обслуговування. Також рейдові бригади штрафували майже 70 кафе і ресторанів, 13 розважальних і 6 спортивних закладів. Перевірено понад 3 тисячі об'єктів та складено 398 адміністративних протоколів. Чи продовжать перевірки на наступних вихідних, поки невідомо. Верховна Рада рекомендує Кабміну переглянути своє рішення про введення карантину вихідного дня. Альона Вітрова, Євген Кодунцов, Open News, телеканал «Відкритий». Шукати роботу в лікарнях. У такий спосіб МОЗ радить малому бізнесу перетворювати проблеми в нові можливості, заявила заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микичак. За її словами, під час пандемії підприємці можуть знайти додатковий заробіток, влаштувавшись на роботу в лікарню чи центр меддопомоги. Медзаклади потребують сильних і здорових робочих рук. Це економісти, бухгалтери, санітари, техніки, працівники пральні і кухні, електрики, водії, сторожі, вахтери, різноробочі і тому подібно. Приходьте в лікарні, ми маємо можливість прийняти на роботу кожного. Допоможіть медицині вистояти і врятувати життя кожного з нас, наших рідних і близьких. І відповідальний бізнес і свідомі громадяни не можуть керуватися сьогодні лише власними інтересами. Перепади температури повітря, холодний вітер, сирість, переохолодження, ослаблений імунітет. Восени різко зростає ймовірність підхопити гостру респіраторну інфекцію або грип. Однак нинішній епідемічний сезон, кажуть лікарі, буде одним із найважчих, бо пандемія COVID-19 не відступає. Як відрізнити ГРВІ від коронавірусу і не наразитися на недугу? Далі в сюжеті. Дніпрянка Тетяна знає про коронавірус не з чуток. Каже, ковідом перехворіла вся родина. Перші симптоми у всіх були різні. У Тетяни слабкість та біль у м'язах, у чоловіка висока температура, а в доньки лише легкий нежить. Я навіть не зрозуміла, що я захворіла. Там десь на четвертий чи п'ятий день після того захворів чоловік. У мене була така сильна ломота в тілі і дуже велика втома. Оце перші симптоми, які з'явились в мене. Лікарі зазначають, хвороба у всіх протікає по-різному. Діти можуть переносити ковід безсимптомно, а в літніх людей можуть бути ускладнення через супутні захворювання. Діти можуть перенести абсолютно безсимптомно. Може бути незначительний підйом температури 37,2-37,5 і все уходить. Молоде населення може переносити захворювання по-різному. І тяжке, і легке течення все ще залежить від супутньої патології у даного пацієнта. Консультацію сімейного лікаря можна отримати і телефоном. Це вже активно практикують європейські колеги, аби не наражати на небезпеку себе та оточуючих. Адже на ранній стадії не завжди можна визначити, хворіє пацієнт на ковід чи ГРВІ. Для сімейного врача дуже важливо розуміти, який це день болезні, як болезнь протікає, як мінялась температура, підіймалась ли вона, частоту дихательних движень. Це все важливо з першого дня. А от самостійно нагуглювати собі діагноз лікарі не радять. Це може тільки зашкодити. А обстеження легень вірніше проводити на більш пізніх строках. То як же відрізнити ковід від звичайної застуди? Заболівання одне з другим схоже. Але при грипі ніколи немає відсутності обоняння.
Да, есть головная боль, есть боль в глазных яблоках, есть ломота, боль в мышцах, нету ни кашля сухого, ничего. При ковиде чаще всего это жалобы на отсутствие обоняния, сильную слабость, обильное потоотделение. Тож, якщо у вас слабкість, біль у м'язах та температура, не піддавайтесь паніці і не починайте самолікування, а телефонуйте сімейному лікарю. У цей момент ви дбаєте не тільки про власну безпеку, а й оточуючих. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Троє малюків згоріли у власному будинку. Дім зайнявся в селі Бикове Криничанського району. ДСНСники приїхали на виклик за 20 хвилин. Уже палав дах одноповерхової будівлі. Приборкуючи полум'я в одній з кімнат, рятувальники знайшли бездихані тіла трьох дітей – 5- і 1-річного хлопчиків та 3-річної дівчинки. Їхніх батьків вдома не було. Поліція порушила кримінальне провадження. Санкція статті від 3 до 8 років тюрми. За інформацією поліцейських, під час пожежі в будинку не було дорослих, батько дітей знаходився на заробітках, а мати поїхала до крамниці. Пожежу побачили сусіди, на жаль, будинок розположений окремо, і сусіди найближче через город знаходяться, тому вони побачили, коли вже дах майже повністю було охоплено вогнем. Наразі розглядається основна причина – це, ймовірно, дитячі пустощі з вогнем, проте остаточну причину будуть казати правоохоронні органи. Тривають розслідування слідчо-оперативної групи. Автотроща у Дніпрі. Майже опівдні на Донецькому шосе стикнулися два легковики. Водій «Шкоди» рухався трасою бік Слобожанського. На дорогу раптово вибіг пес. Водій різко загальмував. Кермувальник «Ланосу», який їхав слідом, не встиг зреагувати і врізався у «Шкоду». Постраждалих немає. Водії поліцію не викликали, роз'їхалися за Європротоколом. У Дніпрі жорстоко побили хлопця. Пізно ввечері на вихідних на вулиці Воскресенській, 5, напали на 24-річного чоловіка. За попередньою інформацією, у нього сталася словесна перепалка з невідомим чоловіком. Вона закінчилася бійкою. Нападник побив хлопця і зник з місця події. Потерпілого у важкому стані доправили до реанімації лікарні імені Мечникова. У нього черепно-мозкова травма та перелам основи черепа. Наразі стан хлопця стабільний, кажуть медики. Есть ушиб головного мозга, открытая черепно-мозговая травма, геморрагический ушиб правой доли лобной, супраахноидальное кровоизлияние и самое страшное – перелом основания черепа. Он был госпитализирован в реанимационное отделение и с положительной динамикой на сегодняшний день переводится в нейрохирургию. Пожежа в гуртожитку. Займання сталося в одній з кімнат на 5-му поверсі гуртожитку Технологічного коледжу Дніпровського аграрно-економічного університету. На місце пригоди прибули 4 пожежні автівки. На момент пожежі у кімнаті знаходилася одна студентка. Вона не постраждала. Рятувальники вивели з будівлі майже 80 людей. Ушпиталювати нікого не довелося. Причини займання з'ясовуються. За попередню інформацію, замкнуло проводку. Майстер-шеф по-дніпровськи. Вихідними свою майстерність доводили кращі кондитери області. Понад 20 кулінарів демонстрували власні страви та виборювали місце у фіналі. Подробиці солодкого конкурсу у нашої Дар'ї Пшеничної. Бухгалтер за спеціальністю та кондитер за покликанням. Пані Тетяна вже впродовж кількох років живе солодкою справою. Аби перевірити свої вміння, вирішила взяти участь у міському конкурсі «Шеф-кондитер Дніпро». Презентувала авторську страву – пісочний тарт із шоколадним мусом. Шоколадне пісочне тесто, банани фламбе з мусом на основі чорного шоколаду. Чуть розбавила це все солений карамелькою з орішками. До конкурсу долучилися 25 учасників, але тільки половина з них отримає місце у фіналі. Найпершу думку журі дізнається Тетяна. Хотілося б трохи тоньше тарталеточку, щоб вона не так
разрезала, да, сильно. Слышно было. Единственное, мне показалось, что немножко орехи были как немножко такие, знаете, как прогорклые. Умова першого етапу кондитерського конкурсу – принести готовий десерт і під пильним оком суддів оформити його подачу. Тетяна каже, попри все найскладніше – визначитися зі стравою та приборкати хвилювання. Руки дрожать до сих пор. Ну, теж, ви знаєте, таке волнення, чого ожидання, чого-то такого хорошого, доброго. От, да, от, дійсно, дрожали руки. А так було приємно слухати відзиви професіоналів. Учись нужно, конечно, всі свої недоработки, ну, будемо старатися. У складі журі і викладачі майстер-класів, і керівники кондитерських підприємств. У десертах оцінювали смак, оформлення та складність виконання. Спочатку презентація буду, да, щоб це не була просто пироженка з шоколадною, да, це повинна бути термінологія професіональна. А далі ми оцінюємо саму подачу на тарілки, тому що десерт повинна бути не тільки вкусною, але ще й красивою завжди. І третє, що ми оцінюємо, це вкус. У конкурсі кілька етапів. У кожному – кулінарні завдання від суддів. Буде полуфінал, де вони будуть готувати десерти, приготовлені непосередньо суддями. От які – це вже секрет. В фіналі вони теж будуть робити десерт определенний. От, і вибираються три победителя. Будуть дуже хороші призи. Фінал конкурсу запланований на 29 листопада. Журі має обрати трійку лідерів. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі триває конкурс з перевезення пасажирів на 22 міських автобусних маршрутах. 10 підприємств вже подали необхідні документи. Їх перевіряють фахівці транспортного департаменту міськради. 6 автопідприємств вже пройшли перевірку. Кінцеві результати будуть відомі 24 листопада. За підсумками конкурсу, договір з підприємствами-переможцями укладуть на 3-5 років. Наразі у Дніпрі на різних маршрутах працюють 270 великих комфортабельних автобусів. Тобто перевозчик має забезпечити, перше, площадку для хранення під охороною транспортних средств, має забезпечити проведення медичного свідчення на водителя перед виїздом на лінію, має забезпечити проведення технічного контролю транспортних средств, проведення інструктажей при вступлении на роботу, це по безпечності движения, охорони труда и пожарная безопасность. Также он должен иметь в штате либо по договору соответствующих специалистов, которые эти все работы должны проводить, и проводить стажировку водителей. Виборчі дільниці Дніпра готують до другого туру місцевих виборів, який відбудеться 22 листопада. Місцевим коштом закуповують санітайзери та засоби індивідуального захисту. Як і 25 жовтня, на дільницях робитимуть температурний скринінг та вологе прибирання. Встановлять окремі кабінки для людей з підвищеною температурою та нанесуть розмітку для дотримання соціальної дистанції. Після голосування всі дільниці продезінфікують. Запрошуємо всіх на виборчі дільниці, просимо взяти з собою краще свої ручки, але ми зараз додатково закуповуємо і санітайзери, і маски. Цього разу не буде черг на виборчих дільницях, оскільки не буде такої кількості бюлетенів. Буде один маленький бюлетень, як ладонь. Нова зона відпочинку. У Дніпрі презентували проєкт скверу на житломасиві «Парус-2», який планують звести на вулиці Гідропарковій. Там будуть дитячі та спортивні майданчики, вуличні тренажери. Раніше подібних осередків на житловому масиві не було, кажуть місцеві. Вони попросили перетворити пустир на сучасне місце дозвілля. Розробниця проєкту та архітекторка Олена Собко каже, врахували всі побажання. Пів гектара пустки перетворять на сквер з газонами, клумбами, лавами та сучасним освітленням. Мы стараемся делать современную урбанизированную среду, достаточно озелененную, но при этом с высокой степенью благоустройства, с достаточным количеством малых форм, с обеспечением интересов всех участников рекреационного процесса, начиная от самых маленьких, там, годовалых, трехлетних. Детские площадки разбиты на разные возрастные группы.
На Дніпропетровщині завершили збирати зернові та зернобобові культури. Цьогоріч намолотили понад 3,5 мільйони тонн зерна. Це забезпечить потребу області у продовольчому та фуражному зерні і насіннєвому матеріалі, повідомили в облдержадміністрації. У 2020-му аграрії зібрали майже 3 мільйони тонн ранніх зернових, озимої пшениці, ячменю та ярого ячменю. Один день із відкритим. До професійного свята працівників радіо, телебачення і зв'язку ми покажемо, як трудяться телевізійники, журналісти, телеведучі, монтажери, оператори, режисери та техніки ефіру щодня створюють новини та програми. Ці професії зазвичай оповиті легендами і таємничістю, тож дивіться, що відбувається за лаштунками телебачення. Трудовий будень на відкритому далі. До професійного свята працівників телебачення – один день із життя відкритого. І розповів про перші результати свого шляху пацієнта. Юра, ой, Саша, срочно поїхали, у нас добавився новий виїзд. У мене запланірований виїзд через полчаса. Все відмінилось, ми їдемо в Мєчніково. Ну, ладно. Борь, давай заменим этот кадр, мне вообще не нравится. Есть что-то другое поставить? Нет, он не клеится. Почему? Давай склеим. Хліб – невід'ємна складова щоденного харчування та гармонії. Господи, пане Пісо, що це таке? Почему это мне это надо приходить? Славик, ну надо ускориться, потому что уже как бы 11:30, да, скоро выпуск. Как там дела? Успеем, успеем. А еще на вечер у тебя баскетбол. Я в курсе. І не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшов у мої мрії. Розганяємося. 5 секунд. Поїхали. 3. Ми в ефірі. Давай, удачі. Пошли. Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. Журналісти, ведучі, режисери їх бачать, ними захоплюються. Але телевізійники знають, що лише 20% інформації глядач бере із тексту і аж 80% із картинки. Відтак головні на телебаченні саме відеооператори, адже саме їхніми очима ви бачите найважливіше. Денис Крикус, Галина Гусак, Open News, телеканал Відкритий. Баскетболісти Дніпра здобули вже 8-му перемогу у чемпіонаті України. Цього разу суперниками дніпрян стали харківські «Соколи». На домашньому майданчику підопічні Дениса Журавльова не без труднощів перемогли опонентів із рахунком 88-77. Деталі баскетбольних баталій у нашого В'ячеслава Куліша. Старт баскетбольного матчу у Дніпрі був за господарями. Вони контролювали темп, краще рухали м'яч і мали перевагу в китках з дальньої відстані. Харківські «Соколи» відповідали на це стрімкими контратаками та не поступалися дніпрянам у боротьбі під щитами. Та все ж таки Дніпро у першій половині матчу грав переконливіше і на велику перерву пішов із гандикапом в 11 очок. Хоч ми і проіграли, але гра чесно почалася від гри в Кам'янському. В першу чергу віддачі, в першу чергу качеством гри. І я вважаю, що після цієї гри ми дійсно стали краще, тому що ми продовжували боротися, несмотря на що, і грали по нашому ігровому плану. Тому працюємо далі, далі більше. У другій половині матчу команда Дениса Журавльова зменшила оберти. Втім, навіть граючи не на максимумі своїх можливостей, господарі отримали перевагу до самого фінального свистка. Гості з усіх сил трималися у грі, однак наздогнати дніпрян так і не змогли. Тож перемога Дніпра з рахунком 88-77. Было видно с начала игры, что ребята были уверены в своей победе и, наверное, чересчур самоуверены. И в какие-то моменты наступало расслабление, где мы позволяли Харькову возвращаться в игру, пропускали быстрые прорывы. Тут просто от того, что мы не бегали, не возвращались назад, не бегали туда и назад, позволили команде набирать легкие очки. Найкращим гравцем матчу став американський захисник Дніпра Джаред Террел, який набрав 24 очка, зробив 5 передач та 4 підбирання. У Станіслава Тимофієнко і Дмитра Глєбова в активі по 12 очок. То, що ми побіділи, це добре, да? Лучше плохо виграти, ніж добре програти.
много есть нюансов, которые сегодня не задалась игра изначально. Есть какие-то там оправдания, может быть, под нагрузкой были. Но нужно виходити більш сконцентрованою на гру. Наразі наша команда посідає друге місце в українській баскетбольній суперлізі. Свій наступний матч Дніпро зіграє 19 листопада проти черкаських мав. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровські бадмінтоністи – тріумфатори чемпіонату України. На майданчику нового спорткомплексу «Олімпійські резерви» пройшли перші змагання. На них наші спортсмени здобули 5 золотих і 2 срібні медалі. На найвищу сходинку п'єдесталу в особистій категорії піднялися Марія Улітіна і Олександр Боснюк. А в парному розряді чемпіонами стали Наталя Войцех, Олександр Шундяк та знову ж таки Марія Улітіна. За результатами турніру оберуть тих, хто увійде до національної збірної з бадмінтону. 9 грудня вона вирушить на командний чемпіонат Європи в Португалію. Вдягайтеся тепліше. Сьогодні у Дніпрі випав перший сніг. Синоптики прогнозують, до кінця тижня на погоді позначиться антициклон, але істотних опадів не буде. А вже 20 та 21 листопада температура повітря в день коливатиметься від 0 до 5 градусів з позначкою плюс, а вночі від 0 до мінус 5. Очікується мінлива хмарність, дощ та мокрий сніг. Для кінця листопада, кажуть синоптики, це норма. І такою була остання інформація випуску. Бажаю вам побільше добрих новин та гарного вечора. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим, не перемикайте.